Вирішальний матч серії Запоріжжя зіграло вище всіляких похвал. Агресивний початок гри шокував «Київбаскет». Поки суперник мав проблеми з реалізацією, команда Валерія Плеханова невпинно нарощувала свою перевагу. Снайперська точність та виграний підбір забезпечили 26-16 у стартовій чверті. Кияни довгий час залишалися притиснутими до стіни. До великої перерви різниця зросла до неймовірних 53-29. Феноменальна влучність триочкових китків підкріплювалася повною домінацією на щитах. Гра в захисті зачаровувала. Запорізьці заклали серйозний фундамент уже в першій половині гри, повівши в рахунку плюс 24. В роздівалці перед грою ребятам сказав: в ваших силах переписати історію запорізького баскетболу. Ні разу команда не виходила в фінал. Їм це вдалося, і я за них дуже рад. Я рад за наших преданих фанатов, которые приехали в Киев, не жалея горла, болели за нас так, что мы чувствовали себя как дома. Наверное, это какая-то частичная компенсация того, что целый год мы играли без наших болельщиков. И сейчас они последние игры просто гонят нас вперед и не дают нам возможности нигде дать себе слабину и где-то даже расслабиться. Локальний успіх «Київбаскета» у вигляді виграної третьої чверті особливих дивідендів зірковій команді не приніс. Ривок 13-0 абсолютно не зламав козацький характер Запоріжжя. Вистоявши в цей момент, команда Валерія Плеханова завдала нищівного удару. Ніхто не сумнівався в перемозі, настільки переконливо і стабільно працювали всі гравці. Фінальний рахунок 92-66 став шоком для одних і моментом тріумфу для інших. Запоріжжя вперше в своїй історії зіграє у фіналі чемпіонату Суперліги. Хочу поздравити команду з такою, скажімо, історичною перемогою. Поздравляю весь тренерський штаб, руководство. Отдельна благодарність фанатам, які приїхали нас підтримати, і взагалі всім, хто нас підтримував. Ми грали як настояща команда, завжди друг друга підтримували, навіть якщо були якісь моменти, де ми провалились, ми не здавались, друг друга, так сказати, гнали вперед. Я вважаю, за счет этого ми виграли. Якою буде нова історія запорізького баскетболу, покаже фінальна серія плей-офф з «Прометеєм», яка стартує 9 і 11 червня матчами в Кам'янському, 14 червня фіналісти зіграють у Запоріжжі. За фінал не буду нічого говорити, що там буде, як буде. Скажу так, що перед початком сезону для нас було добре зайняти 8-е місце і поіграти плей-офф. Когда мы зашли в четверку, мы прыгнули выше головы. Сейчас, когда мы зашли в финал, мы уже пробили крышу. Не знаю, там, может, там ракета есть, полетим в космос. Перший матч фінальної серії плей-офф у Кам'янському вже завтра о 18:00. Наш телеканал транслюватиме цю гру. Руслан Левицький, ТВ5.